За 26 років нашої незалежності Україна, потужна держава з ядерною енергетикою, була єдиною в світі країною, яка не мала власного сховища зберігання відпрацьованого ядерного палива. Комусь це було вигідно, щоб ми весь час були на голці в Москві. Сьогодні захоче – прийме, завтра захоче – не прийме. Захоче виставити тарифи, які роздягають українців, будь ласка, і по 200 мільйонів, щорічно. Ми сплачуємо. Сплачували і зараз сплачуємо. І ніхто не розуміє, що будівництво навіть найсучаснішого сховища окупається за 1,5-2 роки. Тож з повноцінним стартом реалізації будівництва сховища наша держава отримає ще одну ядерну незалежність від Росії, якого чомусь не робилося 23 роки до цього.